Вітання телеглядачам. На часі програма «Пряма мова», де ми говоримо про цікаве і актуальне. В Рівному вже не вперше відзначається свято Поштової вулиці. І у нас у студії краєзнавець, завідувач відділом Рівненського обласного краєзнавчого музею, організатор та ідейник власне цього свята Галина Данильчук. Доброго дня, пані Галино. Скажіть, будь ласка, ви один з організаторів, з ідейників святкування вулиць, згадування історичного минулого, тематичних різних таких інсценізацій, можна сказати. Як вам вдалося це все втілити, як виникла ця ідея і чому, власне, перша вулиця Поштова? Ну, я не хочу брати на себе, звичайно, цю зірочку першості. Все-таки ініціатором є мешканці вулиці Поштової. І в цьому його, цього свята особливість. Тому що ми якось звикли, що будь-які заходи в Рівному, вони організовані зверху. Є ініціатива там міської ради чи управління культури, і далі проводиться захід, а ми є його споживачами. Наразі самі місцеві жителі з цієї вулиці – така родина пані Любові Чичук, вони і народили ідею. Ідея була, але як насправді її реалізувати, вони ще не знали. І підключились люди небайдужі до теми краєзнавства. Ну, ось я була серед них. Ідея виникла спонтанно, певно, що в діалозі. Ну, по-перше, вони дбали за те, щоб вулиця була пішохідною. Ось в них таки виникли навіть якісь маленькі конфлікти з місцевою владою про те, щоб зробити таку пішохідну вулицю. А для того, щоб пішохідна, вона має мати статус історичності, особливості. І відповідно ми знайшли і історичність, і особливість вулиці Поштової, її цікавість. І на сьогоднішній день, а це вже третій рік поспіль, свято таке організується, в Рівному вже знають, що є Поштова, що на ній буває свято, і там цікаво. Але ж вона досі не є виключно пішохідною, по ній приїжджають автівки. Звичайно, якщо зайти туди, то припаркованих чимало машин стоїть і заїжджають. Хоча вже першу цеглину, що не можна, і пішохідку, все-таки поставили. Ну, чи буде ще виконання цього рішення, будемо бачити. А чим цікава сама вулиця, власне? Ну, нецікавих вулиць взагалі немає, і нецікавих людей – їх доль. Якщо дослідити, знати, центральна вулиця напроти Воскресенського собору завжди приваблювала людей, які хотіли б там проживати в різний період історичний. І, скажімо, якщо в глибшу історію, то там саме була наша перша стара пошта. Зараз це місце, де відомий магазин, торговий центр «Прем'єр». Там була стара пошта, і був це провулок Поштовий. Потім стали називати «Новий світ». Ось така красива чому назва, тому що там було кіно. Не казали кінотеатр, кіно «Новий світ», який з часом став театром. І коли в нашому місті згорів і знищений був під час Другої світової війни театр Зафрана, там став театр. І рівняни, старожили дуже добре пам'ятають його сцену, його кращих акторів, все, що там відбувалося. І навіть другий раз, коли ми вже за нашої пам'яті була пожежа в нашому театрі, то деякий час, знову ж таки, театрали прийшли на Поштову. Ну, а ще, ну, люди старшого покоління, не зовсім такого старого, скажімо, пам'ятають це як час своєї молодості, куди вони ходили на стройку. Так називалися танці, які були влаштовані в клубі будівельників. Ну, такий місцевий жаргон був. Стройка – це танці. І тому завжди цікаво. Там лунала музика, там були цікаві люди, там такий був місцевий бомон збирався навколо цього центру люди культури. Люди не байдуже до мистецтва. Ну, декілька зберіглося старих будинків. На них видно 1928 рік, 1930 рік. Це тоді вони були побудовані, кам'яниці, запольщі, багатоповерхівки. Є імена, які прославили цю вулицю. Скажімо, це відомі лікарі в Рівному Виноградові, які там жили і мали практику свою, мали два своїх будинки, вони зберіглися. І, а які це будинки? Ну, два цегляних будинки підряд з правої сторони стоять. І
будинок Сегала, відомого також лікаря у Рівному, це зараз стоматологічна поліклініка. Це був будинок, де він мешкав, де він приймав хворих так само. Отже, дві таких ось людини, постаті виринає із минулого. Ближчим часом, уже радянського періоду, ця вулиця привабила людей, які мали якийсь вплив на владу, які займали особливі посади. Скажімо, тут жили керівники органів внутрішніх справ МВД, тут жили керівники НКВД, і вулиця була тому особлива. Сюди під'їжджав начальник НКВД на такому, такій машині, яка була одна в Рівному, на машина ЗІС під'їжджала на цю вулицю. Ну, називаємо імена так само відомих людей, скажімо, Анатолій Друзенко, відомий в радянський час журналіст, який був заступником редактора газети «Ізвєстія», саме там дитинство, молодість його пройшла, у цьому, на цій вулиці Поштовій, це прізвище теж відоме. Ми називаємо імена журналіста, письменника відомого Лаврентія Кравцова, це угловий будинок, будиночок кутовий на цій вулиці. Ну і Іван Хомич Куліш, так само відомий вчитель і поет, жив на цій вулиці. Це про людей, які там мешкали, ну хоча, ну найбільш відомі, скажімо так, які були більше на слуху. І ось так, якщо йти за цією історичною пам'яттю, то ми можемо розгорнути історію вулиці. Можна окрему книгу про окрему вулицю написати. Ну можна, принаймні є і фотографії, ілюстрації, людські долі, які там розкриваються. Ось, наприклад, рівняни пам'ятають кафе, яке там було, ну, звучала вона назва «Ровенчанка» на той час. Рівне ж мало назву «Ровна». І, відповідно, одне із кращих закладів харчування було у Рівному. А ще є така фотографія в інтернеті, є, всі знають, що там було німецьке офіцерське казино в час німецької окупації. А ось де такі, воно розміщувалося? В тій же Рівні, хочеться сказати, рівненчанці, в тій же Ровенчанці, в тому ж залі. Зараз цей будинок просто під знаком питання. І його доля на завтра нам поки що невідома. А які є ідеї, що далі буде з будинком? Ну, я б ці питання, звичайно, звернула до нашої міської влади. Очевидно, там вирішується питання. Ми б хотіли, щоб хто б не був власником цього приміщення, щоб воно зберіглося. Тому що, якщо раптом там з'явиться якась небошкряб, то вже вулиця Поштова, затишна, маленька, історично зникне. Не, звичайно, загальний комплекс, він буде поруйнований. Ну, якщо говорити про людей, які там мешкали, я б сьогодні з гордістю назвала ім'я вже нашого сучасника, який там теж молодість і дитинство своє привів, це Олександр Ковтун. Сьогодні він консул України в Ростові-на-Дону. Це той патріотичний рубіж нашої держави, який сьогодні, ну, можна прирівняти хіба що, мабуть, за то, тому що його боротьба йде за наших бійців. І саме він один із тих, хто брав активну участь в тому, щоб покращити долю і визволити Надію Савченко. А зараз продовжує боротьбу за наших полонених, за наших патріотів. Це Олександр Ковтун. Мені особисто його доводили, ну, зустрічатись, спілкуватись багато разів. І він надзвичайно цікавий оповідач про історію старої вулиці Поштової. Чи не виникала ідея створити музейну виставку або якусь інсценізацію, присвячену саме вулиці Поштовій, і збереглися, певно, що багато і предметів, і світлин. Я знаю, що ви колекціонуєте такі речі. Звичайно, ми поки що все це беремо, просимо, знаходимо в музеї краєзнавчому. Він є державний музей, тому що це все буде збережене, і в будь-який час ми можемо створити виставку, навіть експозицію стаціонарну. Ми ставили питання, так само звернення до наших можновладців міських, аби так було. І мрії залишаються. Ви знаєте, ну настільки швидко проходить рік, мені здається, ми вчора говорили на святі вулиці, що «а давайте».
А сьогодні ми вже втретє проводимо свято, і, мабуть, знову будемо казати, а давайте. Ось ви вже втретє будете проводити свято, і кожного разу святкування, воно відрізняється і навіть тематично. От розкажіть, будь ласка, про тематику, яка відрізняє всі роки. Я пам'ятаю, і були капелюшки. І... Ви знаєте, ми все-таки починаємо так викристалізувати те свято, щоб воно мало свій формат. Формат в одному слові – ретро. У нас багато народних свят. Є традиційно, де ми бачимо вишиванку, рушник, народну творчість. А от містечкового мистецтва, містечкового життя, от такого театралізації у нас, на жаль, малувато. А ви знаєте, якщо подивитися по інтернету, скажімо, як живе європейське місто, той же Львів, скільки є отої смакоти до ретро розуміння нашої історії, інсталізації, це дуже якби людям імпонує, і люди тягнуться до цього, і це підтримується. І ми б хотіли в Рівному таке мати. Якщо інше, кожна вулиця може мати свій формат, мати свою родзинку. Тут проживається ретро. Якось воно до цих будинків. Навіть коли приходять туди наші колекціонери, антиквари, і розкладають свої речі старі на східцях розвалених, то дуже навіть не хочеться, щоб ці раптом відремонтувалися, скідці стали глянцевими, і на них цей формат уже не був би. Хочу сказати, що капелюшки дуже прижились, і ми навіть от зараз, запрошуючи наших гостей і учасників, кажемо, що в нас є такий стиль, що в нас є такий дрес-код, будь ласочка, якщо можна, знайдіть у бабусі. На свято вулиці приходити в капелюшку. Капелюшок, старе платічко, яке вдягала ваша мама чи бабуся. Є навіть такі люди, я вже їх знаю, ось, які приходили минулий рік цілими сім'ями. Навіть малятко, яке було в колясочці, мало капелюшок. Тато, мама, доця, всі були в одному стилі. І не тільки в стилі капелюшка, а в кольорі. Чорно-білий колір на них був. Це заржевські такі, є така сім'я, заржевські, які в Рівному проживають. І людям подобається. По-перше, зараз дуже, ну, в кожній сім'ї, в кожного є фотоапарат, і хочеться залишити фотознімок з таким, виглядом. До історії. Так. І тому це теж приваблює. Тому минулий рік наше свято було в день свята Дня фотографа. І теж воно асоціювалося з таким ретро-фото. Ви ще згадували про дату Петра і Павла. Цього року яка це буде дата святкування? Ну, ось, бачите, ми обрали 2 роки тому День святих Петра і Павла. Тим паче, що випадало свято в неділю. В 15-му році аналогічно повторилося 12 липня – неділя. На цей раз 12-те – не неділя, тому ми вирішили зробити 10-го напередодні Петропавлівського свята вулиці. Ця поштова святкує. Ви знаєте, дуже важливо закріпити дату. Люди звикли, ми ж звикаємо до такого святкового календаря. І вже не треба буде настільки нагадувати, коли. Люди вже самі пам'ятають, так, що буде таке дійство. Скажіть, а що цього року ви підготували цікавого для вулиці Поштової, для наших... Ну, стиль ретро буде на святі. Ми надіємося на зустріч із салоном капелюшків «Надя», є такий у Рівному. Ми надіємося на те, що в нас будуть представлені представники національної кухні – єврейської, польської, української на цій вулиці. Можна буде подегустувати? Так. Ми хочемо, щоб концертна програма була складена із старих пісень, із романсів. Ну, надіємося це свято продовжити, тобто розділити його на денну програму, адже воно почнеться о 12-й годині, і на вечірній такий сеанс свята, де ми дійсно війдемо в життя минулого. Це будуть танці під каштаном.
де буде звучати ностальгічна музика минулих часів. Виконавців запросили когось. А я думаю, що люди, які будуть на святі, вони будуть просто підняті музикою. Хоча і колектив, який презентує танго, буде, очевидно, на нашому святі, як і обіцяли. Можна буде станцювати танго. Ну, і ще, що ми би хотіли зробити, літній кінотеатр «Німого кіно». Це була б чудова ідея, думаю, яка знайшла б відгук. Ви ще працюєте над книгою. Я знаю, що це мав би бути том. Перша книга принесла вам і визнання, і дуже багато розказала нашим рівнянам, власне, про історію старожилів, про історію людей і вулиць. І взагалі це було дуже цікаве дослідження. Нагадаю, що ця книга називалась «Історія Рівного у долях його мешканців». Так, і зараз ви працюєте над другим томом. Ми всі його чекаємо. Як просувається робота? Ну, по-перше, я хочу сказати, що я поспішаю зібрати просто матеріал наразі. Це ж спогади старожилів, людей, які, Богу дякувати, ще є, яким 80 і більше. Ось наразі хочу сказати, що буквально декілька днів тому я побувала в Рівному, але це село, де Золотіїв. Колись це була околиця Рівного як село, тепер це вулиця Золотіївська, яка є, і там зустрілася із трьома старожилками цього села, цієї околиці, їм на трьох 270 років. Тобто навіть така математика 87, 90 і 93. Свіжа пам'ять, прекрасні спогади. Вони розповідають про своє життя. Але життя в Золотіїві, дорога до Рівного, все, що було пов'язане з містом. Вони розповідають про навчання в початковій школі Золотіїва. В школі Колійовій у Рівному була така школа, якісь подробиці. Вони називають своїх вчителів. Ну, ось так ніби по зернах, але коли збираєш все в одне, то дійсно оживає ота стара історія. І оце головне завдання сьогодні краєзнавця, взагалі кожного, це встигнути, зібрати, накопичити цей матеріал, побачити документи, їх сфотографувати і копії так поки само фотографій. Поки є люди, які можуть це все розповісти. Є. Дуже цікаво. Цікаво дізнатись було, що в Золотіїві жило декілька чеських сімей. Як склалась їхня доля, які були співіснування українців і чехів, як переплілися ці культури, як впливали один на одного, як залишили цю пам'ять. Взагалі, ось така основна робота сьогодні. Після цього прийшла додому, позвонила декілька адрес, які в мене є, і запитала, як поживає ще ось жіночка, яка обіцяла мені зустріч, щоб ще встигнути так само побувати і мати такий матеріал. Це дуже велика і значна робота. Пані Галино, я знаю, що крім Поштової, ви ще проводили свято вулиці Петра Могили. І як багато вулиць і мешканців, загалом, можливо, не тільки вулиць, а й населених пунктів захотіли влаштувати собі такі історичні свята? Ось ви знаєте, я пам'ятаю, минулого року журналісти дуже запитували таке собі традиційне питання, а яка вулиця наступне буде мати своє свято? Ну, я так просто відповідала, коли мешканці захочуть свята. Бо, очевидно, так. Звичайно, інертні в нас люди для того, щоб взяти на себе відповідальність, не просто бути на святі, зробити свято. Ось чому особливість вулиці Поштової. Я пані Люби іноді запитую, а ви не втомилися, що ось вже який час біля вашого двору і вашій хаті приходять якісь люби, де організувався оцей штаб чи оргкомітет по проведенню свята. Ви ж просто хочете відпочити. Ну, але це така людина. Відповідно, енергічна і хоче цього свята, робить це свято. Свято на вулиці Петра Могили трошки іншого формату, бо там є свій тато. Його ім'я Мар'ян Адамович Года. Він же директор нашого підприємства «Рівень». Я хочу сказати про цю людину дійсно гарно дуже, тому що я бачила його, як його шанують мешканці вулиць, які поруч з пивзаводом. З ним вітається старе і мале, його поважають, він справжній для них авторитет, підтримує їхнє якесь життя, побутові проблеми вирішує і так далі, як депутат.
і вболіває за це. І саме йому належить ініціатива проведення свята на Петра Могили, причому це вже на Покрову, і воно має такий дух патріотичного українського свята, козацького, кулішу, пісень, ну, відповідно, настрою Покрови, як покровительниці да, нашого українського народу, козацтва, і тому на Петра Могили є трошки інший формат. Але як і там, так і тут обов'язково є містечко майстрів. От майстри наші рівненські, які представляють свої доробки, тому що нема, на жаль, в місті на сьогоднішній день, скажімо, вкотре художнього музею, де було б і декоративно-житкове мистецтво. І ось такі свята – це є той майданчик виставковий, де вони, зрештою, можуть показати свої доробки, поговорити про це. Вийти в світ, так би мовити. Так. І ну, художник кожен потребує глядача. Шанувальника. Як би не було, вони не можуть робити і складати ці всі речі. Свято вулиці Петра Могили так само буде і цього року мати продовження? Мати, вони пообіцяли. Ми пообіцяли, що краєзнавці будемо далі працювати над дослідженням історії цих вулиць Петра Могили і Коперніка. Це дві паралельні старі вулиці, які сходяться на одному сквері. І в цьому сквері проводиться свято. До речі, облаштований сквер гарно, ремонтні якісь роботи, благоустрій проведений, так само організований Мар'яном Адамовичем, і тому там доволі таке просторо, гарне місце. Якщо говорити про свята вулиць, які можна було проводити, на жаль, не кожна вулиця має такий затишний куточок. А ще транспорт. Транспорт, який заважає, або який не можна зупинити. Але все ж щоб таки, там... вулиця, ви от хотіли, щоб вона була наступна? Ну, хотіла багатьох, але є вже така трошки ідея зробити все-таки вулиці свято Семена Петлюри. Є ініціатори, один із них пан Віктор Гвоздинський, наш художник, громадський активіст і мешканець вулиці цієї. Ми навіть говорили про формат, який можна було взагалі помріяти, то це могло би прекрасно бути навіть таке свято із пішою ходою. Від початку до кінця вулиці, або інсталяція така 20-х років, коли Петлюра з балкону говорить, коли якісь революційні лозунги йдуть, коли боротьба за незалежну Україну тоді починала так прориватися, можна інший зовсім формат. Скажіть, будь ласка, на завершення, ось зараз розходяться в багатьох українців думки святкувати, не святкувати, і багато зараз подій нерадісних відбувається, але все ж таки, ваша думка стосовно? Ну, я вам скажу, що як не святкувати, як не жити? То не жити, якщо не святкувати. Згадайте Другу світову війну, вона була надзвичайно страшна. А скільки сімей народилося, а скільки дітей народилося, їх тепер дітьми війни називають. Але і від того, що народжувався хтось, тішились. І від цього прекрасного, як кажуть, краса врятує світ. Дякую, пані Галино. На жаль, маємо завершення ефіру. Можете ще сказати кілька слів рівнянам. Діставайте свої капелюшки, приходьте на свято. Ласкаво просимо. Welcome там на Бушкутову. Це найкраще свято міста буде, побачите. Дякую вам, пані Галино. Глядачам нагадаю, в нас у студії була Галина Данильчук, краєзнавець за відділом Рівненського обласного краєзнавчого музею. І я, ваша ведуча, Наталя Демидюк. Лишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого. На все добре.